Спочатку зникло світло. За три дні зв'язок. Далі вода, газ і тепло. Єдине, що вимкнути не було можливим, це шквальний обстріл з усіх калібрів окупантів. Гатили хаотично і найстрашніше літаки, що скидали надважкі бомби. В нелюдських умовах жителі як могли чіплялися за життя, розповідає Олександр, який дивом вчора зміг виїхати із сім'єю з Маріуполя до Запоріжжя. Люди начали кооперироваться и во дворах просто. Где-то приходилось принимать такие методы, как пилять деревья, потому что других способов не было. И топили костры прямо во дворах и по очереди разогревали воду и варили там кушать. И в то же время, когда люди готовят, самолеты хаотично просто летают и бросают бомбы, люди постоянно убегают, падают. Были случаи, что не успевали. Важко оговтатись і продовжувати далі жити. Коли бачив смерть, коли вона буквально дихала в потилицю. Вилазка за питною водою могла бути останньою. Новини теж вдавалось дізнаватись лише назовні, поза сховищем, у центрі міста. Та життя в Маріуполі було б ще важчим, якби не українські військові, які постійно допомагали встояти цивільним у цій боротьбі. Воєнним спасіба. Украинским, нашим военным. В наш дом прилетел снаряд, ранило человека с 5-го этажа, его зовут Дима. Военные буквально через 5 минут приехали, скооперировали, забрали, отвезли его в больницу. То есть оперативно как бы среагировали. Это спасибо, это лично то, что я видел, я вам говорю. Олександр із сім'єю мешкали якраз поруч із драмтеатром. І за декілька годин до фатального вибуху відправились разом з іншими на свій страх та ризик до Запоріжжя. Дорога була вкрай важкою. Півтора десятка блокпостів агресора. Ночівля в окупованому Бердянську. І от фактично вже до порятунку залишились лічені кілометри. І знову обстріл. Снаряд потрапив у машину за півсотні метрів від машини Олександра із сім'єю. Саме цікаве, що вони в лицо вам улыбаются. Как только мы начали подъезжать к городу Запорожье, они начали по мирным колоннам стрелять с минометов. Так сказать, может быть, обидели, что покинули их территорию. Чудом добрались до Бердянска. Значит, хотел бы отдельно выразить большую благодарность волонтерам. Случайно познакомился с волонтером Саша, который организовал нам жилье, еду и предмети першої необхідності. Наразі сім'я у безпеці, та вибухи та той жах ще стоїть перед очима. Здесь уже чувствую себя спокойней, но все равно эмоционально тяжело восстановиться к нормальной жизни на данный момент. Постоянно еще звуки самолетов, авиации российской, бомб, которые падают, минометы, танки. Это все, ну, это в голове еще. Ну, я не знаю, это должно пройти какое количество времени, конечно, но здесь, в Запорожье, ситуация совсем другая. Я просто в шоке. Я приехал здесь, вот вы знаете, такое ощущение, как будто, ну, даже нет военного положения. Ну, просто если не брать там блокпости и там что-то еще. Багато маріупольців залишається ще в місті, та порятунком для них може стати не лише евакуаційний автобус, а найперше – це закрите небо, про яке так благають всі без винятку.